16 грудня – важка для Кривого Рогу дата війни. Четверо загиблих, більше 10 поранених, значні руйнування. Цей будинок опинився в епіцентрі ракетного удару. Тут кілька днів не зупиняються роботи. Ми порозуміли, що йдуть морози, дивлячись на те, що ці дні було тепло, 10-12 градусів тепла. Працювали швидко, щоб закрити вікна. Було одразу завезено плівка для того, щоб позакривати вибиті шибки. Тарпаулін, ОСБ, плити на перші поверхи. Відремонтовано було теплопостачання, була подана вода, електроенергія і газ. Третій день поспіль у Тернівському районі працюють пункти прийому заяв від постраждалих. Балкон обвалився, балконний блок, внутрі там зеркала повилітали, телевізор, комп'ютер, від зривної волни, стекла. Біди дуже багато всьому дому, окон не було, балкони поулітали у всіх, весь дом. Це виходить тильна сторона двора. На сьогодні у цьому пункті прийняли понад 200 заяв від жителів, чиє житло постраждало. Люди з дому, який був найбільше постраждалий, вже майже всі подали заявки. Це одноразова матеріальна допомога на відшкодування пошкодженого майна. Ми передаємо на реєстрацію і департамент вже буде оброблювати ці всі заявки і тоді вже будуть зв'язуватися з людьми, в яких було пошкоджено, і відшкодовувати. Внаслідок ракетної атаки 16 грудня в Тернівському районі постраждало більше 40 багатоповерхівок та заклади освіти і медицини. За завданням військової адміністрації ліквідовують наслідки ворожого обстрілу всі комунальні підприємства. В загальній сумі було використано 4 тисячі метрів квадратних плівки, 250 листів ОСБ, закрито 338 вікон у під'їздах і 300 вікон в квартирах. Скло розпочали по розмірам вже вирізати ще в неділю. Тобто управителі вже отримують скло і потроху будуть починати з осель, а потім під'їзди. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.